стоматолога або маньоня. Стоматолога у кріслі жіночка сидить, а мобілка ледь не трісне, в сумці верещить. Чверть години вже волає, репетує страх. Стоматологу зриває потихеньку дах. Взяв ми з дозволу мобілу, щоб відповісти, коли чує. Це твій милий, де манюня ти? Стоматологу образа рветься з язика. Та знайшов пристойну фразу, от вона яка. Зачекай свою манюню ще хвилин 5-6. Я скінчу, манюня сплюне, потім відповість.